Сьогодні різдвяний тролейбус курсує за маршрутом номер 10, який сполучає центр із мікрорайоном Озерна. Жителька Озерної Світлана розповіла свої враження від поїздки у різдвяному тролейбусі. Піднімається настрій, приємно їхати. І бачите, тролейбуси зараз не такі загружені, ще все-таки люди бояться, менше їздять. Їхати дуже хорошо. Олена у мікрорайоні Озерна поки декорований різдвяний тролейбус не зустрічала. Ну, якби я його побачила, то змінився б на краще, але я тільки вийшла з дому, то я, на жаль, не бачила тролейбуса. Але ідея гарна. Я думаю, мені б сподобалось. Минулі роки електротранспорт обласного центру прикрашали лише всередині. Цьогоріч за допомогою спеціальної аерографії тролейбус прикрасили і ззовні, розповідає головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Для декорування обрали різдвяну тематику. На ньому ви можете побачити, що там тематичні українські мотиви святкування саме Різдва. Тобто то є колядники, відповідно зоряна ніч, вечір український. Насправді ідея виношувалася вже досить давно, якщо мешканці звертали увагу, ми і в попередні роки прикрашали тролейбуси, але саме в цьому році вирішили зробити саме от в такому різдвяному стилі, тому що попередні роки вони прикрашалися в загальному, такому новорічному вигляді. Окрім традиційних зимових прикрас, в салоні розмістили репродукції картин на різдвяну тематику, каже Олексій Ковтун. Відповідно, там і грає музика, тобто звучать постійно в салоні колядки. Він курсує по всьому місту, щодня в нього новий маршрут, щоб могли скористуватися ним абсолютно всі мешканці нашого міста, абсолютно зі всіх мікрорайонів. Працюватиме різдвяний тролейбус і у новорічну ніч. Окрім нього, у місті вночі курсуватимуть ще 7 тролейбусів. З 23 години 31 грудня до 6 ранку 1 січня. Охоплюватимуть вони усі мікрорайони міста. Проїзд у новорічну ніч вартуватиме 15 гривень, говорить Олексій Ковтун. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.